Друзі, доброго дня! Я Володимир Сергієнко і Андрій Спіцин. Продемонструємо вам різак. Дізель плюс кисень. 181. Який подовжений. Він, бачите, длинний. Його довжина десь метр. Для чого він? Для порізки металобрухту. Для металобрухту отакий, так зручніше працювати. Тобто якусь фігурну різку їм робити важко, а для металобрухту, коли він і вище вас, і нижче, все, все, що потрібно. Працює він точно так, як і коротко. Зараз він виходить на режим. От, подивіться, нагрійся. Щоб вийти на режим, це треба нагріти головку. Щоб дизель вже випаровувався. Тому що згорає пари дизелю. Бачите, ось, він вже нагрівся. Тепер ми його перевіримо, як він нагріває. На зворотній удар перевіримо. Отак, зараз, Андрій. Так, о. Отак. О, є. О. Отак, отак. О, треба, щоб там внутрі вигоріли все надлишки. От пару раз його отак тикаєш, внутрі все вигоріло. Зайве маю на увазі. І тоді він гарно працює. І тепер бачите, ось струя кисню, видно, як вона йде. Струя кисню, ось посередині, синя така. Ой. І тепер відрізаємо маленький шматочок від металу, бо вже весь метал порізали. Нагрівається доволі швидко. Секунд, я так розумію, за 10. 15, він вже нагрівся до температури вспишки. І чистим киснем, технічним киснем, ось він розрізає товщину. Тут 60 мм, якщо я не помиляюсь. По пам'яті, ось цей кусок, шматок металу. А тут стоїть третій номер, який ми позиціонуємо до 50 мм. Ось, вирізали. Ось таким чином. Ще раз, 181 подовжений. Вогник наш. Добре. Миколі Бобуху привіт. Це конструктор цього пальника. Дизель плюс кисень. Ще раз послухайте мене. Дизель плюс кисень. Дякую за увагу.